У резонансній справі про викрадення та катування двох громадян Греції побільшало підозрюваних. Правоохоронці затримали ще двох осіб, причетних до злочину. Серед них і 35-річна цивільна дружина старшого з потерпілих. Знаючи про фінансовий стан чоловіка, жінка змовилася зі знайомими, аби примусити віддати гроші та нерухомість. Нагадаю, ще у лютому група злочинців викрала та позбавила волі 55 та 27-річних громадян Греції. Тортурами викрадачі домоглися від бранців поступки в праві власності на 6 квартир в Одесі і ще отримали 600 тисяч євро. Однак і після цього знущання не припинилося. Больше никто не обидит. Утюг? Утюгом пытали спросить? Was it done by iron? Iron, да. Пытали. Они очень сильно били меня по лицу, по глазам. Nice, in stomach. По желудку. One guy, I don't see, they do this. Третий человек душил меня. I don't know, half minute, and I believe I die in this time. Я думал, что я в это время сейчас умру. Після того, як поліція затримала підозрюваних, ці почали переконувати, що греки – це їхні сусіди, а квартиру вони винаймали разом. З квартири, де утримували чоловіків, вилучили гроші різних валют – телефони, кайданки та електрошокер.